Сьогодні в студії програми про важливе завідувач кафедри загальної практики сімейної медицини Тернопільського державного медичного університету, доктор медичних наук, професор Лілія Степанівна Бабінець. Пані Лілі, вітаю вас. Вітаю вас. От уже кілька років дільничні терапевти називаються у нас лікарями загальної практики сімейної медицини. Що змінилося, окрім назви? Мені дуже приємно, що вас цікавить це питання, тому що воно дуже важливо. Різниця між дільничним терапевтом і сімейним лікарем, безумовно, є. Хоча б в тому, що для сімейного лікаря значно більший контингент, який він обслуговує. Це не просто люди від 18 років і старше, а це люди від народження і до самого старшого віку. А це значить і набагато більші завдання стоять перед сімейним лікарем. Крім того, сімейний лікар – це лікар-інтегратор. Він веде пацієнта не тільки з терапевтичними проблемами, а обслуговує і діток, тобто він і педіатр, він і обслуговує жіночі проблеми, акушерсько-гінекологічні, несе навантаження і як лор, і як невролог, тобто практично елементи, які йому доручені по функціональних обов'язках, він обслуговує населення. Різнобічно. І в тому, безумовно, його більша функція. Крім того, сімейний лікар – це завжди і менеджер більше, ніж дільничний терапевт. Бо частіше всього він і завідувач амбулаторії загальної практики сімейної медицини. А то, що тепер от в місті, наприклад, багато кого перевели в ранг сімейних лікарів, насправді не завжди відповідає дійсно то дійсності і тим потребам. Але почався рух цей, думаю, що це на позитив. Власне, от таких позитивних змін, що можна виділити? Одна із самих основних позитивних змін, і я бачу в тому успішність взагалі розвитку системи охорони здоров'я, це те, що почалось розмежування ланок надання допомоги. Первинна ланка – це ту, про яку ми говоримо з вами сьогодні, це дільничні педіатри, терапевти і лікарі загальної практики сімейної медицини. Також є вторинна ланка – це госпітальна ланка, і третинна ланка – це високоспеціалізовані заклади. Так от, суть реформи в тому, щоб фінансування на первинну ланку, яка обслуговує 80-90% всіх проблем, які стаються з населенням в плані здоров'я, треба збільшити з тих 15-20%, що зараз є, до 30 і навіть більше, як це має бути і як це у всіх успішних медицинах світу. Ліжковий фонд буде зменшуватись, і це потреба часу, просто послуги стануть більш якісними, і ми йдемо до європейських і світових стандартів, а основний вантаж проблем медичних буде вирішувати первинна ланка. Сьогодні вся увага прикута до медичного університету, обирають ректора. 22 січня мають бути вибори. Ви одна з кандидатів, з 8 кандидатів, і ви єдина жінка. Чому ви вирішили йти на таку відповідальну посаду? Я дякую за це запитання. Це дійсно чоловічий крок, хоча я і жінка. І основними посилами для такого вибору, непростого, складного, в цій обстановці, яка зараз складається і в країні в цілому, я розумію цю проблемність, є те, що я бачу такі завдання, які, мені здається, я реально змогла би виконати. Маю своє бачення і маю енергію для того, щоб це виконати. Ми той рубіж, який основний ми ще не взяли, маючи прекрасний заклад, прекрасний колектив у нас в Тернопільському державному університеті імені Горбачевського. Я пишаюсь нашим закладом, нашими людьми, і хочеться, щоб ми жили краще. А для цього ми маємо взяти основний рубіж, який ще нами точно не подолано. Це створити справжнього європейського стандарта рівень стосунків між адміністративною командою і, в першу чергу, ректором і колективом університету. Це студентство, це науково-педагогічний колектив і взагалі всі працівники. Мається на увазі, що кожен представник колектива повинен відчути себе значимим, його професійним,
професійна дорога має бути шанованою, проблеми вирішуватись, а можливо навіть при правильному керівництві і не виникати. Також вбачаю роль свою як ректора, якщо би це прийшлося, в тому, щоб налагодити чітку систему зворотних зв'язків між адміністрацією і колективом. І в цьому я вбачаю ту основу, яка дасть можливість побороти корупцію і налагодити і навчально-педагогічний процес, і лікувальний, і науковий так, як цього хочуть люди, так, як цього потребує наш час теперішній. Ну і саме головне, що якби є основним лейтмотивом нашої роботи, це творення спеціаліста для нашої системи охорони здоров'я, практично орієнтованого лікаря, фармацевтичного працівника, стоматолога, медсестри, тобто те, що ми займаємося, що потрібно зараз на запит нашого українського суспільства. Власне, чим ваша програма відрізняється від інших кандидатів? Ми знаємо, що вибори в університеті проходять так, майже так само, як і такі політичні владні вибори. Так, у вас є програми. Так, є програми, але все-таки, як знаєте, є французька організація «Лікарі без кордонів, без меж», так і ми без політики. Єдина політика, яка має бути в нас, це український запит. Це безумовно, це головне. Ми маємо бути патріотичними, і це основна лінія. Тому що система охорони здоров'я, вона одна із самих стратегічних, якщо взяти в цілому народне господарство любої країни. Наша програма, я її називаю «наша», не просто так, не моя, а наша. Тому що ця програма, кожен пункт її написано після порад з колективом. Ще до початку, по суті, реальної кампанії, коли вже ми почали дійсно проводити таку агітацію, я ходила в колективи, спілкувалася з колегами на кафедрах, студентствами, з працівниками, для того, щоб обговорити основні питання, які є і в навчальній роботі, і в лікувальній, і в науковій. Тому що, який би ти там не був, так, знаєте, широкої погляду на все, все-таки ти не можеш знати все так, як воно є. І тільки колективи можуть надати реальні поради, як це зробити. І тому кожен пункт, він відповідає запитам нашого закладу, а це, я думаю, запорука успішності цієї програми. Так, на марші може щось і змінюватись, бо це є час, є якісь реалії, але я думаю, головне, щоб це було тільки після поради з колективом і з працівниками. Пункти програми нашої, вони надзвичайно прості для розуміння і по формулюванню. І, значить, я думаю, будуть і прості, і зрозумілі у виконанні. Крім того, всі пункти є короткостроковими за можливостями виконати їх. Я думаю, що це дає оптимізм і дасть нам оптимізм швидко побачити результати реалізації цієї програми. Також повторюсь про те, що вся програма патріотично орієнтована. Тільки запит нашого українського суспільства. Так, ми маємо розвивати і факультет іноземних студентства, оскільки це матеріальні ресурси, одна із ліній. І це наш і авторитет у світі, в Європі. Але все-таки, повторюсь, що тільки наші реалії. Тим більше хочу наголосити, що працювати прийдеться в непростий час. У нас йдуть військові дії, у нас є серйозні проблеми в економіці. Але все рівно ми будемо оптимістами. Просто треба бути не просто романтиками, але реалістами. Всі пункти мають бути реальними для виконання. Тому там, де стосується матеріальних заохочень, які теж з колективом ми обговорювали і внесли для реалізації, вони поки що не підсилені цифрами, оскільки, безумовно, має бути оцінено матеріально-фінансове становище університету для того, щоб з цим чітко визначитися. Також стоїмо за те в програмі, щоб не створювати нових структур, підрозділів, стоїмо за оптимізацію того, що є, а є у нас багато чого. І саме головне – зберегти колектив, зберегти людей. І в основі всього – це
інтереси людини, студента в першу чергу, бо це об'єкт наших всіх зусиль, працівників нашого університету, підвищення статусу і поваги до викладача. Це теж нагальна проблема часу. І комфортність роботи всіх працівників в університеті. Ну, ви виступаєте за радикальні зміни. От з чого треба починати реформи? Я, відповідаючи вам, скажу так. Я виступаю за зміни, але не думаю, що такі аж радикальні. Можливо, навіть тому, що я жінка, то мої погляди такі. Я проти революцій і потрясінь. Я за толерантний, демократичний, дипломатичний, еволюційний шлях розвитку. Тільки після порад з колективом, тільки колегіально можна говорити про ті деякі зміни, про які я вже казала, ми обговорювали їх в колективі. І думаю, що тільки от такий підхід материнський, скажімо так, да, жіночий, він зможе в такий тяжкий час дозволити нам покращити, оптимізувати навчально-педагогічний процес, зробити його найбільш успішним, найбільш досконалим, добитись того, щоб не просто зберегти, а примножити клінічні бази наші, оскільки навчання має бути практично орієнтованим, наш випускник повинен бути конкурентно спроможним, готовим до виконання тих завдань, які сьогодні стоять у нас на часі. Безумовно, більш успішною повинна стати ефективною наша наука. Ми повинні зосередити всі матеріально-технічні можливості і наші кадрові ресурси для того, щоб науку розвивати далі і щоб вона стала більш успішною і в плані, можливо, навіть і комерційної привабливості. І те саме стосується і нашої лікувальної діяльності. Ви дуже велику увагу в своїй програмі приділяєте саме колективу. Вважаєте, що від того, якими будуть працівники медичного університету, залежить, якими будуть його випускники? Думаю, що так. Тому що все-таки рівень нашого викладача, його інтегративність мислення, його високі морально-етичні якості, рівень фаховості визначають те, що ми зможемо передати і заложити в наших випускниках, ну, все краще, що ми маємо. І, безумовно, наш викладач має бути перфектним спеціалістом, як у навчально-викладацькій галузі, за своїми фахами. Також на клінічних кафедрах мають працювати добротні клініцисти, які мають досвід роботи, які володіють і традиційними, і інноваційними методиками, і саме головне, готові до творчого розвитку завжди. І, безумовно, мають працювати люди успішні в науці, щоб випускник бачив, що є простір для розвитку. Це дуже оптимізує випускника. Вони дуже зразу визначають чітко, чи людина-викладач заслуговує поваги, чи ні. Я також хочу сказати, що велика роль надається і працівникам всіх структур і підрозділів університету. Тому що ми не можемо бути успішними у викладанні, в лікуванні і науці, якщо ми не будемо всі стояти, знаєте, такою командою і забезпечити це все. Для того, тому і працівники всіх підрозділів мають працювати комфортно, ефективно і бути людьми одної команди. Крім того, я стаю за те, щоб наш випускник і ми не поривали зв'язки один з іншим. Тобто, закінчує студент наш заклад, щоб він і далі став і нашим інтерном, і нашим курсантом, щоб ми вислідковували, куди підуть наші випускники, наскільки вони успішними будуть. І, можливо, і далі вони будуть навчатись, підвищувати кваліфікацію у нас і, можливо, повернуться уже як науковці в іншій якості. Тобто треба обов'язково, щоб наші
випускники завжди відчували той дух теплоти від нашої альма-матер. Знаєте, от так як мама обнімає і все життя свою дитину тримає під контролем, так хотілося б, щоб було і з нашим просто прекрасним закладом. Я його люблю, тому що я тут, і мене тут навчили, я студентка була цього закладу, знаєте, і дуже горжусь, що я прийшла тут в якості після лікарської діяльності вже викладача, і думаю, що десь і успішною була, і тому маю такі плани. Ну що ж, Ілля Степанівна, дякую вам, що ви до нас прийшли, за вашу таку відверту з нами розмову. А нашим глядачам дякую, що були з нами. До побачення. До побачення.